Що робити, якщо у вас іржавіє обладунок? Ну, наприклад, якось частинка. Давайте розглянемо поближче. Так, бачимо ось іржа. Щоб такого не ставалося, у вас повинна бути тряпочка, ганчірочка, і щоб вона була змащена в моторній оливі. І тоді після кожного тренування або після дня турніру ввечері вам краще все це або вранці все це протерти. Тобто, якщо ви в поході, на турнірі, на природі. Якщо ви на тренуванні, то в кінці тренування вам треба просто попротирати, бо залишки поту, залишки вологи, залишки конденсату, коли ви дихаєте ось тут на забральнику, зсередини буває багато, воно все потім поіржавіє. Головне його не запускати, не залишати надовго з вологою. Тобто це не одразу стається. Наприклад, ось цей шолом у мене взагалі висить без оливи, тобто він навіть не змащений оливою і висить в приміщенні. Але оскільки у мене досить сухо, то за роки у нього сталося тільки оцих пару п'ятнишок, пару цяточок. Зазвичай ці цятки з'являються там, де бралися руками. Особливо, якщо це літо і руки такі трошки вологі, то ви взяли, а потім можна подивитися і знайти навіть відбитки пальців. І знайти ту людину, яка полапала ваш шолом. Як це прибрати? Дивіться. Шліфовка обладунків буває виповнена в різних методах, різних стилях. Наприклад, я полюбляю робити такий сатин. У мене, бачите, є риски, які направлені в одну сторону. Наприклад, ось сокира, вона нібито заполірована, але все одно є трошечки почухані риски, бо вже хтось це почухав. Ну, наприклад, в цьому місці досить гарно видно, що не було з самого початку якихось рисок. Хоча ось тут видно, що риски йдуть в різні сторони, такими круговими рухами, здається. То вишліфовувати вам треба так, як у вас було зроблено. Тобто, якщо в кругову, робите це в кругову. Якщо у вас риски ось такі, то робите повздовж цих рисок. Для цього ви берете ось таку мочалочку абразивну. Теж краще, щоб вона була у вас в комплекті. Ну, якщо у вас є обладунок, у вас повинна бути і масляна ганчірка, і ось така абразивна мочалочка. Рухами, які повторюють ці рисочки, наприклад, бачите, як у мене тут сходиться красиво? І ось у нас вже половина майже уйшла. Ну, можна сильніше подавити, сильніше придавити, і воно пропадає. Але повторюйте риски вашої поверхні. І ось як це буде виглядати на сокирі. І ось іржа пропала. Ось, бачите, вже все досить чисто. Це був варіант легкої іржі. Але попереджаю, якщо ви, наприклад, побилися, спотіли, і потім склали всі лахи, і, наприклад, мокру стьоганку і шолом або латні руки в рюкзак, і повезли там кудись і сутками не розбираєте рюкзак, то там буде така іржа, що просто мочалкою ви не обійдетесь. Вам треба буде нормально так перешліфовувати усе, бо піт, він роз'їдає ще швидше, і коли воно ще законсервоване в вашому рюкзаку або сумці, це потім буде дуже багато гемору. Не робіть так. Як ще можна захищатись від іржі? Наприклад, якщо у вас країна, де дуже багато вологи, то як варіант можна спробувати фарбувати весь обладунок безфарбним лаком. Так, він буде сколюватись у місцях ударів. Але бачите, ці місця досить локальні. І
не факт, що вони швидко поіржавіють, це по-перше. По-друге, ви завжди зможете задути ці місця окремо ще лаком, і так воно буде служити досить довго. Хоча лак буде видно трошечки, у мене зараз немає прикладу пофарбованого лаком. Хоча з метрів з 10 це буде непомітно. Обладунки зсередини завжди теж треба фарбувати. Або фарбою звичайною, наприклад, я полюбляю матову чорну краску, чорну фарбу, або той самий безфарбний лак. У безфарбного лаку є перевага тільки у тому, що буде видно структуру металу. Але буде видно не всім і не завжди, тому вже самі обирайте. Але я, як людина, яка завжди намагається щось при можливості стилізувати під середньовічне, то мені більше подобається безфарбний лак, тому що видно сталь зсередини. Ось почищена сокирка. Чому я казав робити саме так, як вже почато? Наприклад, якщо у вас риски такі кругові, то чому не зробити просто ось так, да? Тому що вам в кінці кінців прийдеться тоді перешліфувати повністю весь обладунок. От бачите, бо якщо у нас тут кругові, а тут ось такі, то колір обладунку буде відрізнятися. Буде таке ніби місце, яке якось не доробило або зробило, буде п'ятнами. На камері це не дуже так суттєво видно, але вживу це реально видно. Тому вже якщо як зроблено риски, наприклад, то робіть риски. Якщо хочете кругові, то вам треба буде не тільки місце з іржавчиною, а по всьому обладунку зробити круговим. Тому обирайте. Мені більше подобається риски.